Друзі, як і обіцяли, вже в нас в студії присутня наступна наша гостя. Це Анна Нінова, психологиня та авторка навчальних програм для дітей. Доброго ранку. Доброго ранку, психологіні. Ми наші. Привіт, привіт. Спілкуватимемося сьогодні так про таку актуальну тему, тим більше напередодні навчального року, як виховати в дитині особистість лідера. Ну, насправді, якщо говорити чесно, не всі можуть стати лідерами, скільки б вони не проходили там навчальні програми, як би вони не гартували. Я вважаю, що кожна дитина має стати лідером власного життя. Тобто розуміти, що вона хоче від життя, від чого вона щаслива, як проявляти свої почуття, емоції, як контактувати з іншими людьми, як з ними взаємодіяти, як обрати справу життя, яку справу життя обрати. Тобто, на сьогоднішній день дитина повинна освоювати ті навики, які знадобляться їй в житті. На жаль, от мені 33 роки, і я досі не знаю, коли мені знадобиться геометрія. Хоча я стільки ночей плакала. В мене не математичний склад розуму, але я її вчила, і в мене не получалося це. Але я точно знаю, що для особистості потрібно вміти спілкуватися, тобто володіти навиком комунікації. Я точно знаю, що будь-якому бізнесмену, людині успішній та взагалі, щоб построїти нормальні взаємостосунки, потрібно добре розуміти свої почуття, емоції, володіти своєю емоційною сферою. Навики вести діалог, навики вирішувати складні задачі, критично, креативно мислити. Це ті навики, які сьогодні потрібно освоювати сучасним дітям, для того, щоб потім їх не шліфувало життя, бо, як правило, шліфує не дуже приємно. Ти сказала про такі якості, що далеко не всі дорослі володіють цими якостями. Угу. І це не просто насправді. Не просто навіть в дорослому віці визначити так для себе, так би сказати, мовити, домовитися з собою, чи просто це дітям як це відбувається, чи можливо чим раніше починаєш, тим кращий результат. От в тому і питання, що дорослі, які вміють спілкуватися, вони дають своїм дітям модель спілкування. Дорослі, які вміють розбиратися в своїх почуттях, емоціях і знають, що вони хочуть, їхню модель. Діти беруть, і в них це все є. До нас, от я бачу, я працюю з дітьми, і приходять батьки, які, наприклад, там емоційно скупі. І якщо вони там якось прожили цей період часу, да, і вони, ну, їм складно вирішувати якісь питання, все, що пов'язано з комунікацією, десь якісь моменти вони не відчувають, не можуть знайти себе, свою реалізацію, то вже коли приходить дитина, по ній видно ще більше. І вони як для того, щоб допомогти їй, вже починають самі включатися. Тому тут такий дуже важливий момент і аспект. Це те, що дорослі в першу чергу повинні працювати над собою. Тому що якщо говорити за щасливих дітей, поки ми не зробимо себе щасливими, діти не стануть щасливими. Є така історія, не знаю, проблемка, не проблемка, це кожному особисто вирішувати. Батьки, готуючи свою дитину до дорослого життя, ось знову ж таки, ти зазначила, що моделюючи свою якусь, верніше модель насаджуючи на дитину, не секрет, що в дорослих є багато якихось нереалізованих мрій, надій, і вони починають приміряти це на свою дитину, не зважаючи на те, хоче вона, не хоче. Це, мені здається, автоматично, по-перше, обмежує свободу дитини і обмежує її світогляд в плані, ким би вона ще могла стати. Ось її так от спрограмують, якщо можна казати, комп'ютерною термінологією, і вона ось такою повинна рости. Це ж не завжди правильно. Це взагалі неправильно, тому що діти приходять в світ, і вони не такі, да, кажуть, там гени і все інше, але буває, діти приходять настільки інші, і вони зовсім, вони не схожі на своїх батьків. І дуже важливо не навішати те, що я хочу, от ти маєш це робити, от ти маєш це, от ти маєш це, тобто свої проекції, а бачити живу дитину. Зараз дуже багато батьків теж звертають увагу, там каже дитина, я хочу стати актором, я хочу стати політиком, я там хочу... Ні-ні-ні, це не для тебе, от для тебе це... У нас династія юристів, до прикладу, там, чи лікарів, так, да. І да. Ти повинен продовжити справу батьків, тобі там буде легше, ми вже цей шлях пройшли, там, і знайомства, да. І все. Вийти з позиції престижно-непрестижно, вийти з позиції так надо.
От там, де є так надо, ми тоді виховуємо дуже зручного гвинтика суспільства, який буде йти і все життя робити, як комусь надо. І батьки от кажуть, що, наприклад, я так хочу, щоб моя дитина була послушною, щоб вона все слухала, щоб от вона прислухалася до мене. Я ж хочу якнайкраще. Да, вона буде слухати, буде прислухатися, і потім все життя вона буде когось слухати. Незручна особистість, вона незручна із батьками. Це діти, які не можуть всидіти, це діти, які тисячу одне саме незручне питання можуть задати. Коли дитина така жива, я можу просто привітати батьків, що вони її не зламали або вони її правильно виховують. Якщо ваша дитина дуже капризна і незручна, це супер. З таких, наскільки ми розуміємо, дітей і виростають лідери, правильно? Да. Тобто комусь це дано, так от як гени, так, да. Комусь це не дано. Тобто, ну, кожен повинен бути професіонал у своїй справі. Є лідер, народився, є не лідер. Правильно? Не лідер, але він може бути лідером не соціальним. Він може бути самореалізуватися в іншій справі. Він може бути таким ювеліром і працювати сам на себе, і робити такі шедеври. Чи буде він лідером в своїй справі? Так. Да. Ну він за собою не веде других людей. Тобто звертати увагу те, що притаманно дитині, а не те, що хочеться мамі. Я її на 15 гуртків записала. Ми ще до вас прийшли, тому що дуже вас престижно і модно вчитись. Ні, так воно не працює. А що хоче дитина? А що вона взагалі відчуває? А подобаються їй оці гуртки? Чи вона вже приходить і вона мертва? І що тоді в неї формується? Що вчитися це погано. Все треба робити в задоволенні. І дуже важливо дітям привити оцей момент, що навчання – це круто і класно. Інформація набагато краще сприймається, якщо дитина її сприймає там граючись, в емоціях, в таких якихось в стані такому. От що нам запам'ятовується найбільше? Коли ми кайфували? От потрібно створювати всі умови для того, щоб дитина так себе відчувала. Ой, друзі, перед 1 вересня порада всім батькам з натхненням поставити. І з позитивом, ми ж говорили, що оптимісти живуть довше на 15%. Так, і песика додому привезти також треба. Так, щоб вигулювати, якщо раптом у вас немає домашньої тварини, заведіть песика. Так, ви будете довше жити за спостереженнями наших психологів. Хотілося ще б з'ясувати ось такий момент, якщо ми говоримо про лідера, аби це не було щось таке аморфне чи голослівне. Окресліть, будь ласка, основні ознаки лідера. Я так розумію, це має бути якась мінімальна харизма, навички комунікації, соціалізація в суспільстві. Ось по темпераменту. Чи це завжди є холерики? Це все можна напрацювати. Це все можна напрацювати. Єдине, що дуже складно, ну те, що неможливо, це от дійсно харизма і вміти вести за собою людей. От якщо людина вміє вести за собою людей, от лідер, коли приходить, клас, приміщення. Це може бути сама худенька, сама дитина непримітна, але вона коли відкриває рот, вона всім зразу дає завдання і всі її слухають. Оце лідер. Тобто тут як почуття гумору. Воно або є, або його немає. Ти або лідер, або в іншій справі самореалізувався. Да. Окей, а що цікаво, власне? Ти спілкуєшся часто з сучасними дітьми. Практика в тебе теж є вже не один рік. Так? Чи змінюються все-таки діти? Чи змінюються їхні інтереси? Чи стають, можливо, вони більш вільними все ж таки? Вони змінюються так швидко, що нам доводиться кожних 3 місяці під них писати програму. Нову програму. Ото, що працює сьогодні із цими дітьми, завтра із тими вже не працює. І ще треба не забувати, що кожна дитина має свій тип, хтось аудіал, хтось візуал, хтось кінестет, і підлаштуватися під нього, тому що це інформацію, ця дитина, Вася сприймає інформацію от так от, а Петя от так от. І от донести йому так, щоб він це сприйняв, да. А те, що міняються діти, і все в них абсолютно дуже сильно, але, на жаль, не сучасна. Освіта не міняється, і батьки не всі готові підлаштовуватися під ці зміни. В 14 років мама каже, у мене такий складний дитинок став. Тобто, коли в 10 років він все її влаштовувало, дитина починає змінюватися, відбувається процес сепарації, все для мами, це не так для дитини кризис, як для мами. Вона не готова, що її дитина доросла. І не кожен із батьків готовий приймати, що це особистість, і що це може бути доросла людина, вже своїми поглядами, що вона може перечити, тобто мати власне бачення. Не всі до цього готові батьки. Тому батьки для того, щоб виховати дитину,
треба працювати дуже багато з батьками. Не працюю, якщо працювати тільки з дітьми, бо з батьками і в тому середовищі, де вони живуть, воно їх дуже сильно шліфує. Так швидко це все зміниться. Добре, ще раз в 3 місяці, а не там за ніч, коли приходять ваші якісь колеги чи наставники, кажуть, вибачте, програмка за ніч змінилась, вам потрібно писати нову. Але тут справді готовність потрібно відзначити в сукупності і батькам, і педагогам, і психологам от на цьому балансі співпрацювати і розуміти, який має бути шлях далі, як розвиватися і як підлаштовуватися під умови сьогодення. Угу. Не всі викладачі готові. Дуже багато хто такою савдеповською методикою користується і сьогодні, і вважає, що це дуже правильний метод. І таким чином дуже багато дітей приходить покалічених, і саме покалічених зі шкіл. Морально, я маю на увазі. Де авторитарні методи і прийоми, а дитина, коли росте в сім'ї, де її чують, розуміють, де батьки з нею в обміні, вона приходить і її отак зразу чух, чух. Все, що треба і не треба, обрізали, просто щоб вона була зручна. Ну, насправді, можливо, навіть деякі вчителі чи навіть деякі батьки вони навіть не знають, як може бути по-іншому. Не тому, що вони це роблять спеціально, а їх так вчили, і вони продовжують цю справу надалі. Династія вчителів. Династія вчителів. Неможливо сидіти на місці. Якщо ти там сам не можеш гарнувати, да, от якісь нові ідеї, там відчувати дітей. Зараз дуже багато є сайтів, Ютуб в поміч. Відкриваєте купу, як дітей виховувати, що зараз напрацьовують, як це робити. Зараз от скрізь критичне мислення. От це номер один в Європі. Але сучасна українська школа, навіть міністр освіти зазначає, що не може сучасна українська школа навчити дітей критично мислити, того, що вчителі не мислять критично. Все. Але це номер один, це те, що зараз потрібно давати, як фільтрувати інформацію. Гаджети ми забрати не можемо, але ми можемо дати, як фільтрувати. Це правдива інформація чи неправдива? Піддавати сумніву інформацію. Як правило, реалізовані люди, які бачать життя під іншим кутом, ті люди вміють критично мислити. Дуже мало таких людей. Ну, якщо не самим вчителям навчити, які, з ваших слів, так не мислять критично, то можна хоча б дитині вказати на цей напрямок і, знову ж, як варіант самоосвіта, або, знову ж таки, через ці гаджети дізнаватися, знову ж таки, фейк, не фейк, чи критично мислити. На завершення розмови ще ось таких, можливо, кілька основних порад. Ми з'ясували про те, що мають бути якісь мінімальні задатки, аби дитина стала лідером, але для спрямування, можливо, для якогось такого для допомоги поштовху нашим такого глядачам, творчого, батькам. Да. Так, можливо, є якісь рецепти, аби батьки знали, як зі своєї дитини хоча б лідерські якості привити? Ну, напрацювати ті якості, да, які потрібні для майбутнього, я б так сказала. Да, потрібно займатися. Потрібно дуже багато дитину в групу вводити, в нормальне середовище, тому що для дітей це номер один. Там вони вчаться соціалізуватися, вирішувати, не забирати в дітей проживати їхній досвід. Тобто, якщо хлопчики б'ються, вони мають битися. Якщо ми хочемо виховати хлопця в затягнутих штанах, да, давайте будемо, хай він все рішає словами. Тобто, дозволяти дитині, не огоражувати її. Хай виходять на вулицю, хай граються, тому що мама ще не встигла, 12 років хлопчику, мама його через дорогу переводить. Тобто батькам потрібно в першу чергу працювати. Дозволити здобути свій досвід. Да. Відразу знаєш, що згадав, що перші 50 років в житті хлопчика дуже важкі. Дуже важкі. Тому в першу чергу батькам потрібно над собою працювати. Всі навики, які в них є, вони будуть і в дитини. Якщо таких немає, тобто звертатися до класних спеціалістів, які самі вміють робити. Як визначити, чи класний, чи не класний спеціаліст? Прийти і подивитись, подобається чи не подобається. Якщо ця людина запинається і не вміє говорити, або вона емоційно така скупа, холодна, оте, як ти відчуваєш себе біля цієї людини, от ти можеш тоді довірити свою дитину. А не так, тому що це престижно, там тисяча і один диплом, це все не працює. Або любить дітей і має цей навик, або... Напевно, або сіляві. Такий важливий, надважливий інструмент – вміти чути, так? Угу. Свою дитину. І довіряти. А для цього емоційна сфера. От просто номер один – критичне мислення, емоційна сфера, комунікація – це те, що потрібно сучасним дітям. Ось такі.
таки, друзі, поради. У передостанній день літа, 30 серпня поки що, літо минає невпинно, як би ми цього не хотіли, давала сьогодні Анна Нінова, психологиня та авторка навчальних програм для дітей.